Час зустрічати гостей у студії «Ранку вдома». Сьогодні до нас завітає режисер Семен Горов. І поговоримо про нову документальну короткометражну роботу режисера, присвячену творчості українських митців під час війни. Про кого саме розповідає фільм «Спомин про минуле» і що означає його назва, дізнаємось за мить. Я піду зустріну гостя. Так. Доброго ранку, доброго ранку. Дякуємо, що ви до нас прийшли. Не розвивайтеся мені. Ні, ходьте так, да, звичайно. Сідайте, будь ласка. Дуже вітаємо. Дуже. Сідайте, будь ласка. Сідайте, все себе. Як у вас тут затишно? Є таке діло. О. Здравствуйте. Це кава, да? Дякую. Що забажаєте, те й буде. Доброго ранку. Ми дуже дякуємо, що ви прийшли до нас. І на початку ми хотіли запитати у вас стосовно того, як саме ви зустріли початок повномасштабної війни в Україні. Сьогодні дата 24 лютого, і от як це відбувалося у вашому житті? Мабуть, як у всіх українців, такий шок і розгубленість, за що хапатись, що робити. У мене там є мисливська рушниця, я її дістав там, і все було дуже складно. І про це от вирішив зняти фільм. Це свій спомин про майбутнє. Майже у перші дні оцього буремного лютого і початок весни. Вже пам'ятаю, що мало було людей на вулиці, де я живу. І ми в Києві залишалися. Ми залишалися в Києві, да, і вирішили чинити спротив. Цьому, да. Але, звичайно, я режисер, і мені хотілося якось себе як митець, якось щось зробити для українців, для людей за кордону. І майже там через тиждень ми почали вже щось говорити, щось хотілося щось знімати, що, знаєте, стільки думок, стільки... Тобто, незважаючи на те, що відбувалася досить активна бойова фаза за вікном, я знаю, що в Києві це відбувалося, ви тим не менш взяли себе в руки і вже думали, планували, що знімати в цей момент, щоб показати і висвітлити ці події, да, які відбувалися. Так, дуже багато було подій навколо, але я розумів, що це і так є, знаєте, хотілося щось, і така тема вийшла, вона із мене, мабуть, вийшла, що людина мистецтва, що їй робити під час війни, знаєте, із цього все почалося, і тоді була на слуху така історія з великим композитором Ігор Поклад, який попав в окупацію в Ворзелі, знаєте. І тоді це було на слуху, щось мені... І одна моя подруга, Маруся Ліманська, вона драматург, вона мені дала послухати його якусь стару річ, яка називається «Спомин», яку я раніше не чув. І вона мене надихнула, і його історія, і ми почали їздити по Україні, поїхали знімати епізоди в Харків, там ще були бойові дії, там це Салтовка, канонада, дуже було складно навіть, знайти камеру там, знайти акторів, які там залишились, там, мовити їх їхати туди, де... Все було складно, але знайшлись такі люди. Потім ми були в Одесі, знімали теж. Одеса – це весь... тому що вона на морі, це така, знаєте, суцільна лінія вогню, знаєте, вся. І там знімали в Ворзелі, знімали в Ірпіні. Це вже після звільнення. Ми майже весь рік це знімали трошки. Це незалежний фільм, ми... знімали його своїми силами. Я дякую всім, хто допомагав, там неоціненна поміч, там хто трошки грошима, хто камери, хто там багато людей допомагали. І ось нарешті ми це дуже складно знімати кіно під час війни, а ще
більше його закінчити, знаєте, бо це ж все не закінчилось, розумієте, це все, на жаль, продовжується, ми віримо в перемогу, але складно поставити якусь крапку. Точку, крапку в фільм, знаєте, угу. Ну, але треба це зробити. У нас є тизер, а, давайте, ми можемо подивитися? Так, да, звичайно. Метро, там ми знімали в Харківському метро, це... коли жили там люди, переховувалися від бомбардувань. Дуже естетично і дуже гарна картинка. Так. Але мене більше цікавить, я погоджуюсь, дуже гарно. Але чому саме про мистецтво? Чому про культуру ви вирішили зняти фільм? Ви знаєте, я так вважаю, що, звичайно, війна, завжди війна, це те, що руйнує культуру, це те, що руйнує мистецтво. Але руйнує, але й будує щось нове. Знаєте, на цих руїнах народжується щось нове, мабуть, та? Нова естетика, нові якісь розуміння мої. І, ну, я просто не можу цього не робити. А, звичайно, люди мистецтва – це те, що я, ну, знаю, те, з ким я більш знайомий, так скажімо. І от... так, музика, танець, кіно. Якось це народилося, це народжувалося без сценарію якогось, знаєте. Ми, ну, це такі були... Це інтуїтивно, от ви вирішили. Інтуїтивні перечуття, да. Сценарії ми вже формували на монтажу, знаєте, там. Ось, і, ну, от зробили невеличкий фільм, це такий короткометражний, складний жанр, складний формат для того, щоб... Угу. Ну, але ми робимо покази, от ми робимо показ в Києві, бо я буду робити показ в Харкові. Клас. для героїв цієї картини. Ми робимо показ в Одесі, в Лос-Анджелесі, в Нью-Йорку, в Берліні. Ну, так потрошки хочеться, щоб весь світ побачив цей фільм. Розкажіть, будь ласка, про героїв цього фільму. Так. Про кого вона? По-перше, це Ігор Поклад, герой України, композитор. Він вже в такому поважному віці. І він з дружиною опинився в їх домі. Був штаб оцих орків. Сиділи в підвалі, і там їх не випускали з підвалу. Це було дуже складно йому. Mm-hmm. І для фільму ми його попросили спуститися в підвал, це де він був. Це було дуже складно для нього, ну, пережити знову ці моменти. Це художники-танцори, це сучасний модерн контемпорарі балет, які залишилися у цих містах в Одесі. Це Ліпатніков і я вже зараз не згадаю точно їх. Ви знаходили людей, хто де був, да, скажімо? Да, в Харкові знайшли танцівниць, які залишилися, дуже всі перелякані, ну, це просто складно. Складно, і один з героїв наш Ярослав Кайнар, який не міг танцювати прямо, ну, після 24-го. Ну, він, знаєте, багато людей вважало, що це недоречно. Mm-hmm. Ну, і взагалі, як в такий час танцювати, для чого? Ну, розумієте, це як розважатись чи що, знаєте. Внутрішній бар'єр був у людей. Так, внутрішній бар'єр. І от фільм про те, як люди це перемагають, про те, що все ж таки треба продовжувати жити. І головне – продовжувати мріяти. Про щось, бо... Про майбутнє. Ну, бо без мрії нема за що боротися, знаєте. Де ми можемо побачити ваш фільм? Поки цей фільм такий, я маю надію, буде мати фестивальне життя. Буде... А після? А після, я маю надію, телеканал «Дом» купить його. І о, чудово. Чудово! Хотів запитати, скільки, але я думаю, не зараз. Скільки, то щоб. Чудово. Ну і останнє. Так. Що ви зробите найперше, коли Україна здобуде таку бажану нашу перемогу?
Сховай рушницю, а потім... Ну, я буду дуже радий, вийду, мабуть. Ми от з моїми сусідами на вулиці, де я живу, вирішили зробити свято в вулиці. Ми перекриємо рух машин, вийдемо всі на вулиці і зробимо такий невеличкий український карнавал. Я на балконі буду діджеєм. Покличте буду... нас, будь ласка. Звичайно, я приготую теж костюм. А вас карнавалю. Запрошу на показ в Дом кіно, і ви там подивитесь. Із задоволенням. Якщо зможете. Дякую вам. Дякую, що навіть в такі складні часи ви все одно туруєте шлях українській культурі. Дякуємо вам за це. І дякую нашим захисникам, які нас боронять. О, це 100%. Слава Україні. Дякуємо. Що, піду я від вас? Ні, лишайтеся з нами. Посидьте з нами, будь ласка.